Ми знайдемо причину скрипу вісі Z при підйомі та оглянемо її механіку. Усунемо перекос відносно столу та замінимо ремінь, який з'єднує вали. Інженерне ранчо. Якщо є шум або скрип, перше, що потрібно зробити, це відрегулювати натяг ременів вісі Z. Для цього відсуваємо стіл. Гвинти регулювання знаходяться з правої сторони. Якщо вони були не зафіксовані до кінця, то механізм натягу перекошується. Для калібрування відкручуємо їх на один оберт. Далі заходимо в меню і рухаємо вісь доверху. І потім фіксуємо гвинти. Якщо проблема і шум не зникли, то переходимо до наступного етапу. В минулому відео ми розібрали будову та усунення проблем у верхній частині вісі Z. Рекомендую переглянути перед продовженням. Для доступу до механізму вісі Z нам потрібно видвинути стіл вперед і зняти кришку. Далі викручуємо 4 гвинти, вказані на екрані. На них наклеєні зелені наліпки. Потім на пару обертів відкручуємо гвинти механізму натягу проти часової стрілки, щоб зняти фіксацію. Далі нам потрібно перевернути принтер на бік, щоб отримати доступ до нижньої частини. Нам потрібно зняти кришку, яка перекриває механізм вісі Z. Відкручуємо по периметру болти, які її фіксують. Їх там 15. По краям з кожної сторони 4 довгих болти, вони фіксують раму. Тепер обережно знімаємо кришку. Ми отримали доступ до механізму вісі Z. У А1 для руху по осі Z використовується один двигун, як і в більшості бецлінгерів. Тут використана система за ременем, яка передає рух рівномірно на обидва гвинтові вали, які вже в свою чергу рухають вісь Z. Натяг ременя регулюється прижимним механізмом, який ми ослабили до цього. Відпускаючи гвинти, ми ослаблюємо фіксацію, і пружина автоматично виставляє потрібний натяг. Далі ми їх фіксуємо, щоб при навантаженні не змінювався натяг і не було перекосу. В моєму випадку скрип був через те, що механізм натягу з пластику, і при швидких ривках він трошки вигинався і терся об корпус. Я це вирішив капою силіконового масла у місцях тертя. Головне робити так, щоб масло не потрапило на ремінь. Також були не зажаті до кінця гвинти, які фіксують механізм натягу до корпусу, тому їх теж перевіряємо і підкручуємо за потреби. Якщо це не вирішило проблему, то уважно оглядаємо втулку. Вмикаємо рух по осі Z і намагаємось визначити місце, де виникає шум. Потім або наносимо в те місце мастило, або якщо це втулка і зносився підшипник, то знімаємо і замінюємо. Якщо ви бачите на ремені критичні сліди зносу або пошкодження, то його бажано замінити. Ми вже відпустили гвинти, які фіксують натяжний механізм. Тож нам залишається лише легенько надавити на нього, щоб пружина трошки ослабила ремінь, і його легко було зняти. Надівається він аналогічним чином. Відтискаємо пружину і надіваємо на вали.
Також можна зафіксувати тимчасово гвинтами. Далі нам потрібно вирівняти вісь X, щоб вона була паралельно столу. Для цього перевертаємо принтер в звичайне положення і міряємо відстань від планки вісі X до столу. З обох сторін відстань має бути однакова. В офіційному мануалі кажуть, що можна підняти вісь X доверху і виставити по верхній планці, але я зазвичай просто міряю лінійкою, бо нам потрібно все одно буде перевіряти рух, а опускається донизу вона довго. Якщо відстань різна і є перекос, це спричиняє помилки по осі Z та швидше зношення гайок, які ми регулювали в минулому відео. Рекомендую час від часу це перевіряти, так як якщо ремінь трошки ослаб, то при швидких ривках він може проскочити. Для того, щоб вирівняти, ми однією рукою натискаємо на механізм натягу, до тих пір, поки не ослабне ремінь. І далі іншою рукою провертаємо один з валів, поки ремінь не проскочить на потрібну нам кількість кроків. Привертаємо і знов міряємо лінійкою. Це робимо доти, доки відстань від планки до столу не стане однаковою з обох сторін. Далі заходимо в меню, повертаємо всі осі в домашнє положення і рухаємо вісь Z вверх, і потім донизу, щоб пружина виставила правильний натяг. В кінці фіксуємо гвинти, які її притискають. Потім ще раз рухаємо вісь для того, щоб впевнити, що механіка в нормі, і зникли посторонні звуки. Якщо все добре, то закриваємо відсік осі Z і збираємо принтер в зворотному порядку. По краям 4 довгі гвинти, вони фіксують раму. Також є 3 короткі, вони показані на відео. Так як ми вносили зміни в механіку, бажано зайти в меню і запустити автокалібрування, щоб А1 підібрав правильні параметри для двигунів. І також правильно підібрав частоти для алгоритму Input Shaping. В цих двох відео ми повністю розібрали внутрішню будову та механізми вісі Z зсередини та навчились її обслуговувати. And I think you should give your boys a big round of applause, because you have done a good job. Because other than the house being square... В наступному відео ми відключимо перевірку резонансів перед кожним друком. А1, хоч він і тихий принтер відносно інших, але на старті друку він постійно проводить швидке калібрування шейперів. Тому те, що А1 чи Мінік почав друкувати, це чують всі. Це ми приберемо і заробимо його справді тихим, без погіршення якості. Якщо потрібно, то тест завжди можна запустити з меню. А постійні вібрації – це одна з основних причин відкручення гвинтів на хотенді. Також по цій проблемі і проблемі з першим шаром буде окреме відео. Якщо інформація була корисна, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео. Roads? Where we're going, we don't need roads.